8 в Україні. Говоримо і далі про ранкові новини середи. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Оголосити Україну державою НАТО плюс запропонували американські конгресмени від республіканської партії. Вони планують внести відповідний законопроєкт на розгляд. Статус НАТО ПРО полегшить процедуру НАТО плюс полегшить процедуру надання Україні військової та дипломатичної підтримки щодо Росії, то її пропонують оголосити державою, яка спонсорує тероризм, і накласти відповідні санкції. Коли саме цей документ розглянуть у Конгресі, наразі не повідомляється. На Східному фронті без змін. Ворог і далі ігнорує режим припинення вогню. Минулої доби під обстріл потрапили українські позиції біля селища Новотошківське. Один армієць загинув. Більше про активність супротивника на прифронтових полігонах у матеріалі Руслана Сміщука. Ворожі бліндажі на обрії в степу, в армійських укріпленнях сліди обстрілів і залишки реактивних гранат. Це передова навпроти Дебальцева, так звана Світлодарська дуга. Вони тоді добре сипали нам, мабуть, 4 дні підряд нам дозволу не давали відкрити вогонь. Вони відкрито там бігали, чоловік 15, і жінки, блін, відкрито нас насипали. І саме я стояв тут на спостережнику. Добре, що там був. Двері були відкриті і прилетіло сюди. Нормально так сипануло, тут це в осколках було. Було б печально, звісно. Ці обстріли, кажуть бійці, були ще до початку святкового перемир'я. Зараз тут відносно тихо. Ситуація більш-менш стабільна, але провокаційні питання виникають. Є постріли, є і як сусіди, так і у нас тут, рядом. Обично ночне время, переважно. Ага. Тобто десь з 6 вечора і до 12 ночі десь. А так, більш-менш стало краще. Але часом ворог нагадує про себе. Бувають провокативні якби, обстріли. Ну, це один із елементів здійснення провокативних обстрілів. Те, що ви зараз чуєте, вибухи. Це проходить постійно. От зараз на горизонті чуємо серії потужних, але далеких вибухів. Це, можливо, артилерія. І взагалі військові розповідають, що останнім часом супротивник, вочевидь, на своїх полігонах постійно влаштовує навчання, готується до чогось, активно застосовуючи при цьому важке озброєння. А ще дошкуляє мінлива зимова погода. Температура постійно коливається від заморозків до потепління. Та важко. Чистимо, вбираємо, грязюки по коліна. Снігу по шиї, слава Богу, вже розстало трохи легше. Та вояки розуміють, заради кого вони стоять тут, на передовій. Передаю привіт своїй мамі, брату і сестрі. А найбільше їй привіт хочу передати своїй донечці. Я вас дуже всіх люблю, скоро повернусь. Слава Україні! Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Сьогодні 50 років від початку великого погрому операції КДБ «Блок» проти українських дисидентів. 12 січня 1972 року Москва почала масові репресії проти представників нашої інтелігенції. Впродовж кількох днів заарештували понад 100 людей. Серед них поета Василя Стуса, публіциста В'ячеслава Чорновола та юриста Левка Лук'яненка. Їх звинуватили в антирадянській пропаганді і відправили у багаторічні заслання у табори. Ці репресії поклали край українському руху шістдесятників, а підпільний сам видав зник як явище на багато років і відновився лише наприкінці 80-х. Життя як у сейсмічній зоні. У селі на Миколаївщині ціла вулиця може сповзти в море. Курортна рибаківка розкинулася на узбережжі, і місцеві жителі мали б радіти такій нерухомості, та натомість бояться залишитися взагалі без даху над головою. Пан Анатолій показує подвір'я свого будинку. Територія хоч і велика, та жити повноцінно, каже, тут неможливо. Не садимо, не цей, тому що страшно навіть трактор загнати, щоб він, к примеру, якщо убрати це все, спахати, може піти в місті
з кручами. Територія села Рибаківка поступово зникає. Ось уже як півстоліття. Море забрало декілька будинків та дорогу. Проблема постала особливо гостро, коли підприємці взялися забудовувати берег. Ви бачите, вон пірси, там база відпочинку. Оці пірси, вони були далеко в морі. Море було близько до берега. Він зробив пірси в морі, тому море почало забирати біля нас і туди намивати. Його пірси замило, а в нас після його отих конструкцій за рік ушло 30 метрів берега. Тепер у селян немає і пляжу. Лучше туди не йти, тому що навісла і тріщини. Може обвалитися. Підмиває берег під низ, верх навісає. І воно в процесі рушиться. Падало і падати буде, бо цей процес природний і постійний, констатують науковці. Південь України він характеризується певними ґрунтами, певним ґрунтовим складом ґрунтів. І особливостями є те, що поверхневий шар ґрунтів він складається з таких от пухких порід. Будь-які процеси, зокрема там перевищення вологості, зокрема обмивання водою, так, призводить до руйнування. Та вихід є. Берегоукріплення, кажуть керівники місцевої громади. Міжнародний опит. В морі ставляться десь метрів 150 буни залізобетонні до двох метрів над рівнем моря. Паралельно берегу ставиться в морі. Метрів 150 від берега і метрів 150 длиною. Утім, самотужки проєкт берегоукріплення громада не потягне, бо ж йдеться про сотні мільйонів гривень лише для однієї Рибаківки. Тож люди чекають допомоги або інвесторів, або держави. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаївська область. На кордоні Вірменії і Азербайджану сталася стрілянина. Один військовий армії Азербайджану загинув, ще троє вірменських солдатів зазнали поранень. Інцидент трапився у Кельбаджарському районі. Про перестрілку повідомили у міністерствах оборони обох країн. Відомства взаємно звинувачують одне одного у провокаціях і початку стрілянини. Остання така сутичка між державами відбулася торік у листопаді. Тоді з боку Азербайджану загинуло семеро військових, ще 10 поранили. Північна Корея заявила про успішне випробування гіперзвукової ракети. Таке повідомляють державні медіа КНДР. Запуск апарата проводили під наглядом лідера республіки Кім Чен Ына. Ракета пролетіла 1000 кілометрів і точно влучила в ціль, повідомляють ЗМІ. Це вже друге таке випробування. Менше ніж за тиждень гіперзвукові ракети здатні доправляти ядерну зброю зі швидкістю, що більш ніж у 5 разів перевищує швидкість звуку. Податок для невакцинованих запровадять у Канаді. Таке нововведення поширюватимуть у провінції Квебек. Про це повідомив прем'єр-міністр регіону Франсуа Лего. Яку саме суму нещепленим доведеться віддати, ще невідомо. Проте посадовець запевнив, що вона буде, цитую, значною. Збір запровадять для людей, які не вкололи жодної дози вакцини проти коронавірусу. Золоті рибки, які навчилися керувати роботом. Серію успішних експериментів провели ізраїльські науковці. Як їм це вдалося та найголовніше для чого? Дивіться далі. На перший погляд, на цих кадрах звичайнісінька золота рибка. Однак ізраїльські вчені іншої думки. Дослідники встановили, золоті рибки здатні орієнтуватися в абсолютно нетиповому для них середовищі та навіть керувати роботом. Для цього ізраїльські вчені спеціально сконструювали робота ФОВ. Це пристрій з невеличким акваріумом на рухомій колісній платформі. Всередині ж встановлені датчики та камери. І щоразу, коли рибка підпливає до однієї зі стінок, робот рухається в тому чи іншому напрямку. Експерименти з 6 золотими рибками тривали 3 рази на тиждень по півгодини. Вони керували ФОВом і щоразу, коли приводили пристрій до місця, пофарбованого в яскраво-рожевий колір, отримували смаколики. Феномен цього дослідження в тому, що ми показали. Риба може керувати певним засобом для пересування. Загалом усі риби навчилися це робити. Однак, як і серед людей, були такі, які впоралися на відмінно, такі, яким це вдалося важче.
Так, ізраїльські вчені розповідають, рибки не одразу опанували керування роботом. Однак щоразу під час нових тренувань вони починали виконувати завдання краще та швидше. Ми чітко встановили, що загалом риби можуть пересуватися не лише у воді, а й сушею. І вони здатні виконувати навігаційні завдання. Аби опанувати щось, їм не потрібно так багато часу, як вважалося раніше. Спочатку вони губляться, проте згодом швидко навчаються. Риби – це примітивні тварини, це помилкове твердження. Поки що ізраїльські дослідники з університету Бен-Гуріона не знають, як ці знання застосувати на практиці. Та попри це зазначають, той факт, що рибки здатні наближатися до поставленої мети, керувати пристроєм і орієнтуватися навіть у незвичному для себе середовищі – вже неабияке відкриття. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». І поки що це все. Нову інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.